370 студентів медичного факультету Івано-Франківського національного медичного університету сьогодні офіційно отримали дипломи. З них 18 студентів з відзнакою. Зважаючи на масштаб заходу, провели його в обласному музично-драматичному театрі. Лікарям, які найбільше є востребовані у суспільстві, хоча всі потрібні, але без педіатра, хірурга, гінеколога і інших, ну, немає життя. Цей курс є такий для мене дуже знаковий, тому що вони зі мною пройшли 6 років. З 11-го року ці діти зі мною пішли і від доброго, і злого, і проблемного, і до сьогоднішнього свята, яке сьогодні ми будемо святкувати. Медичний факультет є найбільшим. Відповідно, дійство провели масштабне. Із такої кількості студентів 16 відмінників-лікувальників і 2 відмінників-педіатрів. Є величезна приємність, тому що цей шлях вже позаду, але з іншого боку розуміємо, що попереду ще набагато довше. Далі у випускників 2 роки інтернатури. Втім, дипломи дозволяють працювати вже зараз. Та чи готові вони надавати послуги в умовах медичної реформи, яка розпочинається в Україні? Дана реформа є досить хорошою, того, що більшість випускників зможуть працювати по бажанню, можна так сказати, працювати там, де вони, звідки вони родом, а не згідно направлення їхати в інші міста і далеко від близьких, від сім'ї. Сьогоднішнє свято стало продовженням ряду випускних вечорів в медичному університеті. Нещодавно дипломи отримали стоматологи та фармацевти, а вчора – іноземні випускники. Христина Дичаківська, Андрій Шостакевич, ТРК «Карпати».